На 2 доби без водопостачання залишаться Кропивницький, Світловодськ, Знам'янка та Олександрія. Відключення заплановане з 22 години 4 жовтня й до 6 години 6 жовтня. У цей час Дніпро-Кіровоград проводитиме ремонт системи водопостачання. Роботи пов'язані з реконструкцією головної каналізаційної помпової станції. Новий тролейбусний маршрут 7А у тестовому режимі запрацював у Кропивницькому. На маршруті працюють 2 тролейбуси, які міськрада закупила торік. Графік руху та місця зупинок визначать після тестування, аби з'ясувати кількість пасажирів та чи не буде цей маршрут збитковим. Їздитиме у тестовому режимі тролейбус 3 тижні. З кінцевої на Жадова, проходить повністю по Жадова, по Героїв України повертає і проходить вулицю Попова, забирає всіх пасажирів на Попова, а потім традиційно йде через центральні вулиці на Шевченка поворот, потім під арку і вже з арки буквально зразу лівий поворот до Гідросили на Братиславську, правий поворот на Краснокутського і потім на Короленка. Ну і далі вже звичним маршрутом, який має маршрут номер 7, він доходить до кінцевої на Лелеківці. День партизанської слави відзначили у Кропивницькому. Його святкують 20-й рік поспіль. Саме 22 вересня 41-го року в Україні зародився партизанський рух. На фортечних валах подвиг полеглих партизан та підпільників вшанували хвилиною мовчання. Військовослужбовці, керівники міста і області поклали квіти до пам'ятних знаків. Нині в обласному центрі проживає 2 ветерани партизанського руху. Втім, через поважний вік та стан здоров'я жоден із них на урочистості прийти не зміг. Минулому році у нас було 3 партизани. Ліцоєва, на жаль, померла на початку року, тому на сьогоднішній день у нас залишилось 2. Це Довженко Валентина Семенівна, яка є донькою голови партизанського загону, і також Анастасів Іван Федорович. Валентина Семенівна 37-го року, також Іван Федорович. Вони в дитячому віці приймали участь у партизанському русі. Навчальна лабораторія для діагностики стану ґрунтів та рослин запрацювала у Центральноукраїнському національному технічному університеті у Кропивницькому. На відкриття зібрались представники вишу та області. Ця лабораторія дозволить бути якомога ближче до виробництва і гарно навчатися, здобувати гарні професійні знання і бути, вливатися після випуску з вуза, закінчення вуза, вливатися без всяких проблем в виробничий процес. Лабораторію наповнили сучасним обладнанням. Це ваги, іономір, мікроскопи та комп'ютер, який буде збирати і обробляти дані, отримані на приладах. На це витратили 17 тисяч євро. Ми подавали документи на проєкт «Еразмус». Це дуже серйозні проєкти в межах. Це всесвітня програма «Еразмус Плюс». І з 200 проєктів в Україні виграло всього 20. І в тому числі наш. Наші магістри, які виконують дослідження і пишуть свої магістерські роботи випускні, вони будуть виконувати дослідження за замовленнями підприємств, які отримають безкоштовні результати для свого виробництва. Також в лабораторії з'явилася метеостанція, за допомогою якої можна виміряти температурні та кліматичні показники. Тобто вегетація рослин, кількість опадів прогнозується за допомогою цієї метеостанції. Вологість повітря на вулиці і в приміщенні. Проводити дослідження в новій лабораторії студенти почнуть вже завтра. Ірина Варнигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Голосування за проєкти громадського бюджету вже 2-й тиждень триває у Кропивницькому. Цьогоріч до конкурсу допустили 36 проєктів, 3 з яких соціальні, решта – малі. Бюджет одного складає 300 тисяч гривень. Голосувати можуть містяни, які досягли 16-річного віку. Наразі свій вибір зробили майже 10 тисяч кропивничан. Голосування триватиме до кінця тижня. Багато жителів міста Кропивницького вважають, що коли вони заходять на саму платформу, там відразу виходить така табличка «Приватбанк» і «Едем». І вони собі, велика кількість, розуміють, що можуть проголосувати лише ті, у кого є «Приватбанк». В самому справі то є так, що є 2-е віконце «Едем», і там є розділ «Інтегрована система електронної ідентифікації».
І там необхідно вибрати банк, користувачами якої вони є. Там приблизно 20 банків. І Ощадбанк, і Укрсімб, і Пумп, і Аваль. І також можна проголосувати за допомогою електронного цифрового підпису. Церемонія відкриття 51-го фестивалю театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти» відбулась на театральній площі Кропивницького. Привітала театралів та гостей фестивалю очільниця області Марія Чорна. Як колись давно сказав Іван Карпенко Карий, що треба працювати вдень і вночі, щоб встигнути зробити багато хороших справ. І це 100% так. Тому що за кожним днем фестивалю, за кожною виставою, за кожним сюжетом стоїть колосальна робота, яку провели її організатори і учасники. І я переконана, що кожен, хто долучиться, зможе її оцінити. Тому нехай засяють вересневі самоцвіти. Під час урочистостей представили членів журі, які визначатимуть переможців театральної премії. Усі гостей зустріли персонажі вистав музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького, а до театру глядачів запрошували музи. Першим спектаклем, який побачили глядачі у рамках фестивалю, стала вистава у жанрі документальної драми «Йду за вас» – монологи чотирьох бійців 3-го полку спецпризначення імені Святослава Хороброго. Історії не вигадані та не мають суб'єктивних думок, розповів режисер спектаклю Євген Курман. Вистава тим видатна, що це абсолютна правда, що тут немає жодного вимислу, чогось вигаданого. Що це саме життя. І в жанрі своєму це документальна вистава. Це документальна вистава, вона побудована на інтерв'ю чотирьох воїнів. Тут немає театралізації, але саме життя промовляє до глядачів. Виставу «Йду за вас» присвятили 30-річчю Незалежності України. Триватимуть вересневі самоцвіти по 26 вересня. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. «23 вересня синоптики прогнозують невеликий дощ вночі, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку, швидкість 5-10 метрів на секунду. На поверхні ґрунту заморозки від 0 до плюс 3 градусів. По області температура повітря в день становитиме від 7 до 12 градусів тепла, вночі 2-7 вище нуля. У Кропивницькому в день плюс 8-10 градусів, вночі 3-5 градусів вище нуля.